160 людей залишаються у селі Кам'янське Васильівського району, що на лінії зіткнення. Серед них і подружжя Іван та Ніна Сапи. Кажуть, для інших Кам'янське – мертва земля, для них – рідна. А як ви тут живете? Хорошо. Привикаємо. До чого? До всього привикаємо. А діти ваші що вам кажуть? Щоб ми їхали в Запорожжя. Ми там були в дочки. Так воно, знаєте, п'ятий етаж, поки вилізла, як гахнуло там десь далі. Хуже, як у нас тут. Я там був у Запорожжі. Я там учився ходити даже. Отак мені не підходить та земля. Не підходить. Вона, все. Чудово, все. В домі, в квартирі. О, там вийдеш на вулицю трошки, теж по ступках їм тяжело ходити. Тобто тут краще? А я там тільки... учився ходити. От тільки да. Плохо. А сюди тільки прийшов, став на землю піти. Живуть пенсіонери на одній із безлюдних сільських вулиць. Прихистили покинутих сусідських тварин. Коли обстріли, ви в підвалі ховаєтеся? Другий раз ховаємося, якось співаємо. А вона другий раз, два рази бахне, і все, а тоді нема й нема. А десь стріляє і далі. Сусіди є? Тут є, тут, отам сусіди. А тут у нас немає. Тільки собаки в нас. Оце собаки, це сусідські, коти сусідські. Нас котів. Годуєте? А чим годуєте? Хлібом. А хліб. Хлібом. Кашу варимо, хлібчик. Да. Знаєте, 15 тоді... котів було. Послазилися. І 6 собак. А зараз це у нас 5 собак. І наший біленький. У нас 11. Один. А коти наші помирали. Ви знаєте, чи може стріляє, чи щось вибрасує. Не поймеш, що вони оце вавки і вони помирають. Оце у нас вони. Ото у нас. То собачка наша. Гуманітарку жителям Кам'янського із Плавнів місцеві волонтери везуть малою дорогою життя, як назвали її між собою. Нею ж вивозять людей у напрямку Запоріжжя. Протягом минулого тижня допомогли вибратися з Кам'янського 30 селянам. Начали вже свою дорогу житті, по которой їдемо туди. Виходили на трасу, которая траса Москва-Сімферополь, а там уже Сережа вивозив людей далі. З Кам'янського йдуть пішки. Выдачи гуманитарной помощи. Ну что самое, коробки с чем? Коробки, овсянка, каши здесь, овощные, одежда, одеяло, спальники. Все, что прилет, фонд вывезем. И все, что я привез. По одному сюда будут приходить люди и получать то, что у нас здесь есть. Сергій забирає свого собаку, який до цього часу знаходився у сусідів, аби вивезти його до села, де зараз тимчасово мешкає з сім'єю. Ввечері знову повернеться до рідного Кам'янського, аби привезти людям хліб. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.